накрыла зима. Де ж ти, щастя, де ти все ходиш? Я озирнувся, нема. Знати б, що завтра пісень солов'їних музики заграє для нас. І хтось мені скаже устами благими, що вогник мій зовсім не згас, що весни далекі чекають на мене, і трави, і горні ріки, що краще попереду завжди далеко, десь там, де живуть мої сни. І все у житті буде так, як хотілося, і мріяли з ранніх років, а ти, моє серденько, врешті зігрілося і не знало тих ходів. Якби ще почути весни ту пісню, від лиха покинутись, нема в мене серденьку більше вже кисню. Лише залишилась. Відгнати геть, не думати того й не знати, наповнити любов'ю в щерць, не воювати, а кохати. Де світло людям віднайти, де душу й серце лікувати? Якби я ліки зміг знайти, то неодмінно розказав іти і біль свій потопити у вині. Не можу, мила, серце не любити, бо тіло все горить моє вогні. Це полум'я живе в мені і досі, ламає тіло і приносить біль. Між бетонні плечі залишається кричить та я живу. Thank you.
починається не з кави, а з простого питання у чаті. Це найвищий прояв турботи – запитати у близького «Як ти?». Це не наче обійми словами. Твій душевний хвилинний спокій зранку все почнеться спочатку. Очі будуть знову вологі. Перевірка новин, дзвінок мамі. Можна каву варити міцно та продовжувати свій ранок, проклинаючи кляту війну. Нічне місто тихесенько спить. І моя остання строчка, вона є початком цього вірша. Я його написала як пам'ять про Маріуполь. Місто тихесенько спить. Море ще сніжно шепоче, треба лише заплющити очі, щоб побачити сни. Ті добрі ще до війни. З минулого життя та цілого міста. Згадати бабусині руки, сні, своє улюблене місце. Все це було у січні. Здається, минули роки, здається, минули літа, ця клята орда на землю прийшла. І зруйнувала життя. Болю достатньо вона принесла. І більше немає міста. Є тільки море і небо. Все, що залишилось всім. Нам порятунку не треба. Зруйноване місто. Змінився наш мир. Спитай. Як мені боляче, як сил немає. Спитай так, як ніхто мене не спитає. Спитай, чому гірко, чому кричу я. Спитай, як людина, що справді чує. Спитай, чому ллються ці сльози далі, чому ллються від мене до зосталі. Спитай, чому краще мені отрута. Спитай, бо я досі ще не почута. Спитай, як тужно, коли він там, та ліпше б мене віддать катам. Спитай, як хочеться все розбити, лише б його врятувати і жити. Але скажите, яких заходів треба вжити? Яка зброя, які посли, щоб їх вивели і спасли? А потім питай, як себе почуваю я. Як це, коли з-під ніг котиться вся земля? Але мій чоловік – герой, і йому не потрібні медалі. Лише подолати шлях до мене і зазовсталя. Це дівчатка. Мене звати Олександр, це Дмитро. Ми з Сєвєродонецька. Гурт називається «Таксі». Зараз ми заспіваємо дві веселих пісні і сумні. Я не коник, не трикутник і не жвавий лимон, не нерозтоплена цукерка, шоколадка з часником. Мені не треба бінокль, щоб тобою любуватись. І з вікна вбиває оком, зараз будем кохатись. Я не хочу кохання, відшипися від мене. Тобі тільки сексу від мене і треба. Набрима до зустрічі, побачимось вранці. Пусти мене, бейба, я хочу на танці. Танці на танці, я хочу танці. Танці на танці, знімаєш танці. Танці на танці, я хочу танці. Танці на танці, я хочу, хочу, хочу танці. Ла-ла, я хочу, хочу, хочу танці. Ла-ла, і танці на диванці. І танці на диванці. Та зустрічі побачимось вранці. Пусти мене, бейба, я хочу на танці. Танці на танці, я хочу танці. Танці на танці, я хочу, хочу, хочу танці на танці.
я хочу кохання, ула-ла, без гумки для кохання, ула-ла, без гумки для кохання, ула-ла. І просто не було, бам-бам-бам-бам-біно, бам-бам-бам-бам-бам-бам, бам-бам-бам-бам-біно, бам-бам-бам-бам-бам. Ця потужна тяга розбиває нам серце, а громний мир на двоих подарит небо сонце. І засміється над рік, і радуга проснеться. В твоїх ладонях ладо, все жарче в серце огонь выходит замуж лето. И так всегда, из года в год, на годовщину дождь идет. По радио, любимая моя, по радио это радио. Поздравлю я тебя по радио FM, по радио, с днем рождения. Рисую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. І ще раз, а ми ту червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Гей, гей, браво, самі поплескали, бачите? Щоб впасти на землю, звістити про вихід, змістити себе. 17 секунд – це не так же і проблемно. Бували є ж, відтоді вже 17 секунд – це, якщо так прикинуть, для міни фактично найкращі часи. Свобода, політ, вітерець гладить спину, а далі хіба що в музей для краси. 17 секунд, щоб визлитися з голови. 17 секунд, щоб забути про страх. 17 секунд, щоб згадати страх знову, прийняти, здолати і послати на нас. 17 секунд, щоб згадати, навіщо ти третій вже місяць у цьому вагоні. 17 секунд, щоб забути свій віщий той довбаний сон, де виміщуєш гнів на тушці якогось там Ваньки з-під Пскова, чи десь за Уралом, чи цей раз в Пірні. 17 секунд, щоб зігрітися словом, яким вона вперше звала тебе «Ні». 17 секунд на уявні обійми з малим. Хоч би він не побачив війни. 17 секунд на усі твої війни з руками, з сусідом, з собою, з хмільним. 17 секунд, як це бути його довго. 17 секунд, як це мама болить. Чи я вже, напевно, не вернуся додому, що знов туди випадає. Сльози пролив. 17 секунд, але ти вже стерва. 17 секунд я виводжу, мов скальд, на власних натягнутих струнами нервах симфонію гуми по асфальт. Секунда 17. Спогади стерті. Є вічність, земля і снаряд убиття. 17 секунд на готовність до смерті. І менше, ніж мить, щоб обрати життя. Ти щасливий полетіли, як були космонавти, я такий щасливий полетіли.
Most